Четверо представників громадської ради та громадських організацій Кропивницького перевіряють, як перевізники дотримуються умов договорів, графіку руху, якості перевезення, чи є GPS-трекери і система безготівкової оплати проїзду. Голова громадської ради Леонід Лузан каже, рейд організували після того, як перевізники ініціювали підвищення вартості проїзду. З розрахунками 2019 року вартість проїзду в маршрутках мала бути 14 гривень. Таку інформацію Суспільному надав заступник голови обласної асоціації перевізників Дмитро Вінницький. Два роки тому міськрада затвердила тариф 10 гривень. Перевірка ініційована міською радою щодо того, як ви виконуєте обов'язки, ті, які передбачені договорами. Тобто наявність графіку руху, а також те, в якому стані салон, водій 4-го маршруту Володимир показує графік руху. Прізвище називати відмовився. Каже, на маршруті водії їздять через кожні 10 хвилин. 5 я встаю, 6 беру путівку і до 10 годин. Вважає, вартість проїзду 10 гривень не покриває витрат на утримання маршрутки. Топливо почем зараз, літр? Беремо. Зараз подимуть акциз, це буде 60 гривень. Якщо зараз запчасті, оця вилка сцепління, сміхота 400 гривень коштує, то що, як вона коштувала 80 гривень, сюди йти ніхто не хоче. Тому що це, розумієте, це воно просто неблагодарне. Я вже в цьому котлі 30 років варюся. Протягом години перевіряючи фіксували графік руху маршруток номер 4 на кінцевій зупинці в мікрорайоні Велика Балка. 7 хвилин між одним маршрутним і другим маршрутним таксі, то бачимо, що в такий час, в 11 годин, вони дотримуються графіку руху. Кропивничанка Наталія Вальгун каже, готова платити більше, якщо перевізники будуть виконувати умови договору. Ми своїм одягом витираємо і вікна, і двері, і це одна з головних вимог. Ця маршрутка має бути чиста і комфортна. Це дотримання перевізниками графіка руху. Зазвичай, коли у часи пік маршрутки їздять, вони, можливо, і дотримуються свого графіка. Коли наповнюваність маршруток спадає, водію стає не настільки вигідно їхати, водій просто з'їжджає з маршрута. Це одне із питань має стояти вимогою при підвищенні оплати за проїзд. Тобто не просто графіки руху, а оприлюднення цих графіків. І тепер, коли ми говоримо про те, що водію увечері стає невигідно їздити, то це ми так думаємо, це наші припущення. Для цього потрібно порахувати. А це встановлення валідаторів для того, щоб знати оцей пасажиропотік. Далі перевіряють роботу 55-го маршруту на кінцевій зупинці у мікрорайоні Балашівка. Олександр Головко каже, були скарги містян щодо недотримання графіку руху на цьому маршруті після 7-ї вечора. До 7 часов ми працюємо, як звичайно, 6-7 минут, потім до 7 там щось з'їжджає, залишаються дежурні дві машини. Ми їдемо, ми нікого не веземо, тому що тут людей нету нікого, з центру йдуть автобуси, тролейбуси, ми за ними не встигаємо, все забирають, там ніхто не йде. Ну, один-два чоловіка, на заправку нам не вистачає, ми втрачаємо свої 200-300 гривень, це стабільно. Графік руху у салоні маршрутки є. Згідно нього, інтервал між маршрутками має бути не більше 10 хвилин. Після опів на 8 вечора – не більше 20. Перевіряючи звертають увагу на зношені сидіння. Власник маршрутки каже, немає грошей на заміну. Це в пределах 3000, я не можу насобирати. Мені на всю день не вистачає. Скати купив нові, то ми виживаємо, як можемо. 4-й і 55-й маршрути обслуговує підприємство «Автолегіон Варванський». Його директор Олександр Глушаков пояснює, половину зі 70 водіїв підприємства мобілізували, працювати немає кому. Через це ввечері не можуть дотриматися 10 хвилин інтервалу руху. Проблема є, коли він стоїть вже 12 годин на лінії, що має з'їхати. З газом проблема, з заправками. Балона не вистачає на цілий день, на 14-12 часов. Вони на заправку з'їжджають. Каже, оновити автопарк та встановити валідатори для безготівкової оплати проїзду не мають можливості. Та за які кошти? Там довгова, все, ще світ підіймуть оренду, вода. Це кінцева зупинка 17-го маршруту на вулиці Габдрахманова. Перевіряючи фіксують, у цій маршрутці чисто, графіку роботи в салоні немає. Водій Андрій Уромов каже, людей з інтервалом у 10 хвилин перевозять 5 машин. Вони їздять на маршруті з 7 до 17 години. У графіку, який він показує, час роботи з 6 до 23.15. Ми їдемо в центр Шевченка, поліклініка. Лікарі там всіх позабирали. Вони навіть вже знають наш інтервал движення. Їздимо в залежності від поліклініки.
Чому водій не дотримується графіку руху, директор підприємства, як обслуговує 17 та 6 маршрути, пояснити відмовився. Ні, не треба знімати, я зараз розвернусь і піду. Голова громадської ради Леонід Лозан каже, за 4 години перевірки зафіксували неприбрані салони у 2 маршрутках з 12. У половини з них у салонах немає графіку руху. Ці дані передали управління транспорту. Також звернули увагу на потребу встановити валідатори для брахування пасажиропотоку. Про запровадження електронного квитка у маршрутках та комунальному транспорті ведуть перемовини з міською владою не перший рік, пояснює речниця Приватбанку Анжела Зіндзюра. Встановлення валідаторів надає можливість користуватися клієнтам всіх будь-яких українських банків. Тобто ви маєте банківську картку, ви зайшли в міський транспорт, ви приклали картку до валідатора, обрали кількість квитків. Приватбанк бере на себе питання, фінансові питання, встановлення, обслуговування валідаторів. Звісно, збройна агресія Російської Федерації трошки пригальмувала реалізацію цього питання, але я думаю, що якщо не в цьому, то можливо в наступному році це буде реалізовано. Такі переговори ведуться. Каже, нині у Кропивницькому пасажирів перевозять 170 маршруток та 60 комунальних автобусів і тролейбусів. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне, новини Кропивницький.